Затримка виплат декретних та лікарняних в Україні. Про таку ситуацію попередив Фонд соціального страхування. Поки говорять про затримку у 21 робочий день. Чому виникла така проблема? Як на ситуацію вплинула пандемія? І чого чекати українцям? Олена Логінова розкаже. Марія народила Михайлика наприкінці листопада минулого року. Тоді на свої майже 40 тисяч гривень декретних жінка чекала понад місяць. Гроші затримували. Мені їх дали, мабуть, вже перед народженням дитини. Вже я їх отримала, мабуть, тижня за два до народження дитини. Я отримала ці виплати саме як лікарняні. І якби не чоловік, каже Марія, не було б на що жити. Адже розмір декретних саме розраховують за принципом два місяці до пологів і стільки ж після. Ти пішов з роботи, і зарплати не такі, що ти можеш собі заощадити там на хоча б на два місяці проживання. А треба вітаміни, харчування, обстеження, аналізи. Це все ж вагітні жінці, ніхто не забезпечує. І така затримка з виплат декретних триває від грудня. Торкнулася вона і лікарняних. У фонді соцстраху розводять руками. Кажуть, грошей катастрофічно не вистачає. Заборгованість сягнула майже 2 мільярди гривень. Коли почала зростати захворювання на ковід, значно збільшились видатки фонду, почали надходити дуже багато заявок розрахунків від страхувальників, і фонд не мав достатнього фінансового ресурсу, щоб своєчасно профінансувати всю ту потребу, яка виникла під час саме другої хвилі пандемії. Ці видатки збільшились майже в 2,5 рази. У грудні минулого року фонд виплатив лікарняних на майже 2,5 мільярди гривень. Для порівняння, у 2019-му ця сума не дотягувала і до мільярда. Тобто, щоб зрозуміти, наскільки зросли видатки соцстраху, знань з вищої математики не потрібно. Дефіцит у 1,5 мільярда гривень. І ця сума для фонду непідйомна. Бюджет фонду страхування формується зі сплаченого єдиного соціального внеску. Його щомісяця відраховує сам працівник або його роботодавець. Отже, і брати гроші на його поповнення більше немає звідки, кажуть у профспілках. Федерація профспілок України звертається до роботодавців, аби вони вчасно подавали відповідну інформацію до органів, які здійснюють таке фінансування. І Федерація профспілок України звертається до уряду і особисто прем'єр-міністра, аби уряд сьогодні підставив плече фонду соціального страхування і забезпечив фінансову можливість виплатити відповідні відшкодування по лікарняним. І влада такі підстави плече. Частину заборгованих виплат покриють із держгаманця. Наразі Кабінет міністрів схвалив виділення фонду допомоги в розмірі 400 мільйонів гривень. І ці кошти найближчим часом надійдуть до фонду і дозволять скоротити цей термін заборгованості. Дуже потрібні кошти, тому що ти виходиш, ти йдеш на лікарняний і все. Тобто тобі ніяку зарплату ніхто нічого не платить. Та навіть грошей від уряду не вистачить на виплату всіх лікарняних та декретних. Проблема залишиться. І якщо пандемія набиратиме обертів, борги тільки збільшуватимуться. Олена Логінова, Сергій Коваль, подробиці, телеканал Інтер.